мысль 200. Я не все не юбиня. Таня, дякую за подобайки. Що ти робила? Я не все не юбиня. Та нормально ж питаю. Я не все не юбиня. Як мама ставиться до часто звідти з твоїх партнерів? Звідки ти знаєш, скільки в мене партнерів було? Ти чудо. Може, в мене взагалі ні одного не було? Сірожа п'єт. Що? Дякую за подобайки. Куди зібралась? Ви... Краса, як вам скажу, після того я бачу що-небудь. Так і взагалі не маєш роботи. Ну як? Є роботи, я роблю. Ні, немає... Ні, як не так. Нема роботи, не роблю, я роботу хочу роблю, хочу не роблю. В тому відео, знаєш? Ірен, привіт. Хотів скажеш, да. Ця гада пенсі. Це страшно. Де шкірка? Яка шкірка свиняча? А, точно, я ж тобі обіцяла свинячу шкірку передати. Її вже немає. Чекай. Та я зобрала, вже не сіла, що там крутиться. Андрій, що тобі, так скучно на день народження? Чи що? Він вже вдома. А, він вже вдома? Ти йому нічого не розказувала? На рахунок мене. Де ти була? Ну. Ну, не знаю, я не пам'ятаю. О, почалося. Фантомчик. Сережа, дякую за трояндочки. Спасибочки, спасибочки. В якому? Своя. А де твої колготки візьмеш? А в мене є. Серйозно? Да, твої? Да. Тобто ти зараз йдеш в платі? Що дурна? А я думаю, може ти мені в юбочці моїй? Це дурна. Тож, що буду мої до них виріжати. А, ну да. Не заслужили вони на таке. Саша, дякую за вподобайки. Сергій, дякую за вподобайки. Ліжко, дивляти, якщо що. А я не питала, якщо що. На вулиці холодно, добре, я буду одягатися дуже тепленько. Сергій, дякую за вподобайки. Фантомчик, дякую за вподобайки. Вадімка, дякую за вподобайки. Олександр, салют, салют. Заспокоїлись. А, я тебе заспокоїла, боже. Аби заспокоїла. Фу.
косметику. Ховаю косметику. Чуєш? Ховаю косметику. Не знаю. Ні. Ну, привіт. Салют. Салам всім, салам. Припомню. Я твоєю дружиною буду. Нічого собі. Жаль, конечно, этого добряка. Нізер, салют, салют. Саша, дякую за подобайки. Оксанка, привітки. Юзер, привіт. Оля, привіт. Саша, дякую за вподобайки. Андрюша, да що ти робиш? Як твої діла? Привіт, сонечку, привіт. Чи це брелок? Герб. Жодних сумнів. Везе мені на тих водіїв, чи не везе, чи як сказати. Всіда, пожалуйста. Ну, дякуйте. Боже, але лоб червоний. Я не можу. То що? Що робиш? Збираюсь. Свої капки.